Я можу навести приклад. Ми відкрились в 94-му році. Природні ми набір не могли робити на перший курс, ми робили на нульовий факультет, на підготовчий. І ми думали, ну хто до нас піде, вже закінчилась вступна кампанія, і ми нікого не наберемо. І тут раптом ми отримали на підготовчі курси дітей, в яких було або золоті медалі, або надзвичайно високі показники. І що мене здивувало, як ці діти не вчаться, не поступили в університети, і пішли до нас на нульовий факультет. І це дякувати Богу, що вони пішли до нас на нульовий, що саме таким, бо перший наш випуск – це наш прапор був. Це були унікальні просто діти, які пішли. Але дивувало, чому вони не змогли вступити в традиційний вуз. Вони змогли вступити, тому що їх батьки не могли дати хабаря. Саме відродження Острозької академії – це як відродження некорумпованого закладу, де немає хабарництва, немає корупції, де існує повага між викладачами і студентами, і де стосунки між викладачами і студентами базуються як старший серед рівних. Існує таке середовище в нашій академічній спільноті, коли і так було в нас традиційно неприпустимим корупція, шахрайство, отримання неправомірної вигоди як серед викладачів, так і серед студентства. Тому ми не той заклад освіти, в якому потрібно було боротися. З'явилася така ідея все ж таки розробити отакий кодекс академічної доброчесності, де би ми прописали, по-перше, оті всі принципи так, академічної доброчесності, а друге відповідальність за недотримання цих принципів, так, і процедури розгляду цих питань, які стосуються порушення академічної доброчесності. Тобто ми тепер бачимо таку візію, стратегію бачення, яким чином можна студенту впливати безпосередньо на освіту, на її якість в університеті? Для того, щоб впровадити кодекс академічної доброчесності, так, і для того, щоб він був сприйнятий всіма здобувачами освіти, так, як власне, як така необхідна складова, і як такий документ, який, скажімо, не порушує твої права, так, а навпаки тебе захищає, то для цього треба було провести досить таку велику підготовчу роботу. В 2019 році у нас була перша справа з порушенням академічної доброчесності, яка прийшла на комісію, і при розгляді цього питання ми зрозуміли, що у нас перше перелік видів, що ми можемо до порушника застосувати, було дуже широке, і ми зрозуміли, що ми не знаємо конкретно, що за що ми можемо давати. Тобто у нас було вже, коли на практиці прийшли до питання, то ми побачили деякі прогалини. Ми чітко прописали, що окрім того, що є порушення, є за нього відповідальність, ми уточнили, за яке порушення, яка конкретна відповідальність. Там, наприклад, списування, відпрацювання, перепрацювання, проходження якогось етичного курсу і так далі. Перш за все, коли в академію приходять нові люди, студенти, вони хочуть знати, в якому культурному середовищі вони будуть жити. Наше завдання як студентського самоврядування, органу, який в першу чергу захищає і бореться за права студентів, показати, що вони такі ж самі учасники, як і інші. Вони не об'єкт освітнього процесу, а суб'єкт. Вони так само мають право на щось впливати. І кодекс – це класний інструмент, тому що якщо його мудро і ефективно використовувати, то він чітко показує, що тобі можна, що не можна, що буде за тето і за тето. Ми маємо процедури, так, як ми слідкуємо. З іншої сторони, всі мають розуміти процедури, якщо порушуються їхні права. Тих самих студентів, викладачів, адміністрації, аспірантів. Вони мають розуміти, що їм робити, якщо порушуються їхні права. Кодекс, власне, для того, щоб унормувати правила, за якими ми живемо. Студенти, викладачі, адміністрація, весь персонал університету за єдиними правилами для нас, для комфортного співжиття. Рівний рівному в дуже хорошому сенсі цього слова. І тут всі стейкхолдери, тут і студенти, і адміністрації, і викладачі, і правопорушники, і ті, хто карає. І це якось стирає кордони наших бульбашок, в яких ми просто комфортно собі існуємо. От я прийшов на пару, відучився і пішов. А так я можу зробити щось більше, ніж просто відсидіти годину 20. І це класно, бо студенти відчувають себе потрібними і тими, що можуть на щось впливати.